Що ми хочемо направити в новому законі України про державний бюджет на соціальні виплати і в цілому на розвиток економіки? Буде зміна тарифів. І така зміна тарифів повинна супроводжуватися широкою програмою соціальної допомоги. На цю програму потрібні гроші. Ми на наступному тижні оприлюднимо вам новий підхід до отримання пільг і субсидій. Простий, швидкий і ефективний. Де людина фактично буде заповнювати тільки два документи. І то ці документи по пошті прийдуть додому. Якщо ви маєте право на пільги і субсидії, там декілька строчок заповнили, відправили назад до соціальної служби, і вам в автоматичному режимі будуть призначені пільги і субсидії. Про що ми окремо на наступному тижні чітко пояснимо і повідомимо. Але для того, щоб профінансувати значний обсяг пільг і субсидій, треба десь взяти гроші. Саме тому 12,5 мільярдів гривень ми виділяємо як окрему суму на надання пільг і субсидій громадянам України, малозабезпеченим верствам населення, як компенсація від зміни цін і тарифів.